Танцювальної руханки розпочинається ранок в одному із літніх клубів Сахзаганського району. Вже після зарядки дітлахи розходяться по гурткам. Один із них творчий, де діти власноруч роблять листівки для наших захисників. Ми малюємо вже котрий день ці листівочки, і я спостерігаю, з яким ви просто ентузіазмом підійшли до цієї справи. Все те, що ви, можливо, не змогли сказати своїми словами конкретному воїну Збройних сил України, всю теплоту, всю радість ви передасте у ваших малюночках. Для тих, кому не до вподоби малювати, влаштували ще й гурток «Інтелектуальний», де для дітлахів проводять різноманітні вікторини, а також розгадують загадки. Як називається документ, який видають учню у кінці семестру? Для розваг малечі у клубі організували і спортивні ігри та естафети. А родзинкою літнього дитячого клубу є караоке, де дітлахи гуртом під музичний супровід виконують популярні українські пісні. Заспівай мені, мамо, Дізнавшись про відкриття літнього клубу, восьмирічна Аліна дуже попросила маму записати її туди, аби разом із друзями провести своє дозвілля. Вже рік дівчинка займається гімнастикою. Тут, у клубі, найбільше спортсменці подобається танцювати. Та й враження від усіх гуртків у Аліни дуже позитивні. Тут дуже класно, ми тут танцюємо, пригаємо, конкурси нам тут всякі дають. Ну тут класно, робимо зарядку, йогу. Тут супер. Мені подобається танцювати, тому що ми танцюємо на гімнастиці. Ну танцюємо, ми і не устаємо. Нам мені скучно, так просто клас. Літні клуби у Сахсаганському районі організували на базі трьох навчальних закладів. За кілька днів до розваг та гуртків долучилися близько 400 дітей від 7 до 14 років. У тому числі до трьох десятків з дітей з числа ВПО. Усього літній клуб на базі цього закладу навідує біля 70 дітей. З 9 години ранку до полудня для них організовують більше творчих гуртків, а вже з 3 дня до 5 вечора тільки спорт. Зараз в зв'язку з ситуацією в нашій країні дітки взагалі в нас закриті. Знаєте, як більше сказати, навіть зажухані. І коли відкриваються такі майданчики, діти на себе розкривають. Вони розважаються, бігають. В них зранку йде рухлива руханка, потім вони і малюють, і танцюють, і співають, і рухливі ігри грають. Тобто те, чого дітям не вистачає зараз. За ініціативою начальника військової адміністрації Олександра Вілкула по всьому місту відкрили 66 літніх клубів, до яких залучили більше тисячі дітей. Для організації корисного дозвілля малечі залучають волонтерів та керівників гуртків позашкільних закладів. А також на базі усіх місць, де організована робота клубів, є укриття та сховища на випадок повітряної тривоги. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.